Друзі, ми продовжуємо наш інформаційний та цікавий і, звичайно ж, корисний прямий ранковий ефір. До нас, до студії, вже завітала Людмила Рибченко, заступник директора музею війни. Добрий день. Доброго. Власне, хотілося б поговорити на таку тему, як сьогодні вперше в Україні відзначають день пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Розкажіть детальніше про цю дату, чому саме вирішили в Україні її святкувати і вже, в принципі, відзначають цього року? Це дуже важливий день і дуже важлива подія і сторінка загальної історії як Другої світової війни, так і історії України. Оскільки ми пам'ятаємо, що основною таким гаслом нацистської ідеології була расова теорія, за якою євреї мали бути мертвими, мали загинути, мали бути вбитими. Расова гігієна, так. Це явище має назву Голокост. В роки Другої світової війни 6 мільйонів євреїв були вбиті. 1,5 мільйона вбиті були саме на території України. І от знаходились люди, які, розуміючи, що вони ризикують, вони допомагали цим людям вижити. Якщо на території європейських країн це явище, воно було, але за порятунок, особливо покарання, не було передбачено. Це може бути штраф там або арешт там на певний період. То на території України за порятунок євреїв було оголошено страту людям, які рятували. Тому це було зрозуміло, це було відомо, це були оголошення, були такі приклади, на цьому зазначалося. Але у нас знаходились теж люди, які рятували євреїв. В 1963 році країна Ізраїль почала вшановувати тих людей, які рятували євреїв під час Голокосту. На сьогодні понад 27 тисяч у світі людей визнані праведниками народів світу. Це визнання надає країна Ізраїль, додається медаль, диплом для рятівників, пільги. Так. От. І шана, повага в країнах, яких вони наразі проживають. 51 країна має праведників народів світу. І уявіть собі, що по кількості Україна на сьогоднішній день займає 4-те місце по кількості праведників народів світу. Після Польщі, Франції, Нідерландів Україна на 4-му місці. На у нас сьогодні майже 3 тисячі. 2659 праведників. Кількість збільшується щороку, продовжуються ці відзначення, але процедура доволі складна, оскільки є регламент цієї нагороди, мають бути достовірні свідчення, мають бути свідки, документальні підтвердження, і мають бути дотримані певні правила цього порятунку. Зокрема, наприклад, цей порятунок мають здійснювати люди не євреї. Це мають бути люди не члени родин. Ну, тому що зрозуміло, що якщо до родини, то намагалися рятувати. Апріорі ж будуть рятувати, так. Далі, під час цього порятунку не повинні бути сплачені кошти, гроші за порятунок. Тобто за утримання. Безкоштовно. Це має бути безкоштовний порятунок. А як це можна виявити? Тому що не знаєш, як. Отож, бо в тому і проблема, що довести документально і свідками, яких вже дуже мало обмаль лишилося, це дуже складно. Так от, у зв'язку з цим і ця доволі ще складна ситуація в Україні, що до 91-го року взагалі в Україні не збиралися такі свідчення, і цих людей не вшановували, і навіть не знали, що їм вручаються такі нагородження в Ізраїлі, оскільки були складні в Радянському Союзі відносини з цією країною. То ми багато втратили свідчень, але навіть ті свідчення, які зібрані, і наші 2659 людей, це далеко не повний обсяг тих, хто можуть отримати цю нагороду. Але разом з тим слід пам'ятати, що багато людей вчинили такі самі подвиги, і документів на них, важливо, не знайдеться, але ми їх маємо пам'ятати. Так. Ми в музеї проводимо таку програму «Українці-рятівники», «Марафон історії». Ми збираємо ці історії, викладаємо їх на спеціальному сайті «Портрети.com.ua». Ми розповідаємо, на щойно завершився сьогодні останній день, круглий стіл завершальний, три дні «Марафон історії», коли ми в прямому ефірі на сторінці Facebook розповідали ці історії. По всім регіонам 26 історій прозвучали в ефірі, вони є на нашій сторінці, будуть на Ютубі залиті, і на цьому сайті. Ці історії унікальні, тому що вони
Показують зовсім інший бік війни. Не організований, не прописаний, не глорифікований, а чесний. Чесний, який людський. Людський. Як люди чинили? Чому вони так робили? Яка мотивація була? Це надзвичайно цікаво, це дуже важливо розуміти і знати такі приклади, оскільки завжди критична ситуація, якою є війна, вона ставить людину перед вибором. Так. І це треба розуміти, що ти будеш зобов'язаний зробити вибір, коли тобі в двері постукає і дитина чи жінка попросить її врятувати. А ти знаєш, що за її порятунок можеш сам наразитися так, на і страту і своїх близьких. Пані Людмила, мені сподобалось, що ви сказали, що була певна мотивація цих вчинків. І я знаю, що багато історій було розказано. От мені хочеться поглибитися саме в людський аспект цього питання. Яка найчастіша, найпопулярніша мотивація була допомагати? От тут от такої єдиної відповіді немає. Мотивації були, якщо людина віруюча, зрозуміло, що вона буде допомагати, це диктує її віра. І, зокрема, особливість України є в тому, що Українська греко-католицька церква як інститут організовано допомагала рятувати євреїв. Це була така налагоджена система, і сотні євреїв були врятовані греко-католиками. Ті ж самі баптисти допомагали теж. Тобто це віруючі люди. Далі, якщо ви людину знаєте, це ваш товариш, це ваша кохана, чи це ваш шкільний або партнер по бізнесу, і він до вас звертається, це теж зрозуміло, ви будете допомагати, ви знаєте цю людину. Але от коли ми почали досліджувати ці історії, нас більше цікавило, а чим мотивувалися ті люди, які приймали і ризикували заради абсолютно невідомих людей? Ось це також цікаво. І ви знаєте, для нас було цілковитою несподіванкою те, що, як правило, за життєвим багажем цих людей, за їхніми спинами, були роки, в яких вони були або члени родин ворогів народу, або це був Голодомор, були люди, які єдині, хто лишилися живими після Голодомору в своїх родинах. Це були люди, які жили в сиротинцях в результаті теж революційних подій, і вони знали, що таке лишитися на вулиці без засобів існування, без даху над головою. Вони розуміли, і їм легше було надати цю допомогу. Тобто вони вже в такій ситуації були. І для України, коли ми ці історії розповідаємо, коли ми їх досліджуємо і робимо їх відомими як до порятунку і після, а після теж дуже цікаві приклади, тому що за порятунок людей карали так, в радянській системі. Це важливий аспект. Були і такі приклади. Люди боялися говорити про свої вчинки, бо всі, хто були на окупованій території, апріорі були колаборантами. Бо от у нас мене колись вразив цей приклад і ці слова, і ми навіть винесли їх на назву історії, коли Олександра Шулешка врятувала в Черкасах там сотні дітей, зробила притулок, десь 25 дітей було євреями. Вона ризикувала щодня, бо дві доньки у неї теж були в цьому притулку, і вона рятувала. І коли вона там всіма правдами, неправдами цих дітей повернула, бо їх мали евакуювати, були в Німеччину, вона їх повернула в Черкаси, її зустрів на залізничному вокзалі особіст, який сказав, а вас ніхто не уповномачував рятувати цих дітей. Він її в один бік, дітей в інший бік, і їй більше не дозволили працювати з дітьми. Вона мусила здавати кров, щоб мати кошти ростити своїх двох доньок, хоча в неї син ще навіть загинув на фронті, він воював. І отак оцей вчинок її післявоєнне життя, він її дуже ускладнив. Тобто лише за день, це така унікальна, знову ж таки, приклад, за день до смерті вона дізналася про вшанування свого вчинку в Ізраїлі. Так. І от донька розповідала, що вона попросила дзеркало, дивилася в це дзеркало і сказала доньці, то що виходить, що я людина, справжня людина. Тобто настільки треба було зацькувати цю людину, щоб вона такі слова сказала впередень своєї смерті. І це добре, що це вшанування все ж таки вона встигла дочекатися. 96-й рік. От. А я хочу сказати ще, що до цих подій, до війни,
Вона була дружиною священника Української автокефальної церкви. В 30-х роках його забрали в Гутап. Вона лишилася з трьома дітьми на руках, самотня, без ніде. В неї не було ні де жити, ні за що жити. І отак між таких людей, які теж ризикували її прихистити у себе як дружину ворога народу, вона знайшла притулок, а потім вже мала сили і мала цю наснагу і цю сміливість надати притулок іншим нужденним. Хотілося б запитати саме про витоки цієї дати, тому що ще в минулому році українці не знали про саме День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Хто став ініціатором відзначення цієї дати і чому саме обрали 14 травня? Справа в тому, що ця тема в історичному такому дискурсі українському не так давно з'явилася. От ми, наприклад, цей проєкт «Українці-рятівники» 4 роки наповнюємо і просуваємо його. Були фільми, багато працювали теж, і книжки є. Але от такого єдиного ресурсу, де була б вся вичерпна інформація, де були б історії в повному об'ємі. Вони збираються в Ядвашемі в Ізраїлі, але там стосовно порятунку. Але щоб вся життєва історія рятівників, такого ресурсу наразі не було. Ми його створюємо поступово. І музей доклався до того, щоб ця тема стала популярною, була відома людям. І досліджуючи, ми зрозуміли і бачили, що дійсно в кожній країні праведники народів світу, вони відзначаються нагородами урядовими, вони відзначаються, є дні такі. Це шановані люди, шанована тема, і це люди є взірцями нації. Список Шиндлера, мабуть, бачили всі. Це просто геніально. А у нас є такі самі люди, які таку саму кількість рятували, а ми про них зовсім геть не знаємо. Тобто ми зробили для того, щоб доклалися, щоб ця тема набула більше обертів. Ми робили виставку, присвячену праведникам. Але от ініціатива щодо створення цього дня, він потрібен, ми звучали, але вона була від єврейських кіл. І, до речі, от я хочу додати, що висування названня праведних народів світу теж воно по статуту має бути від єврейської громади. От, тобто відбулася ця ініціатива, цей день було обрано, тому що це день країни Ізраїль. І, можливо, не так все в травні у нас і день перемоги, і день пам'яті, і примирення, і у нас день музеїв 18-го числа, але ми дуже зраділися, що нарешті є цей день і є така можливість ще більше привернути увагу до цієї події, до цього взагалі явища, маловідомого, але унікального явища. І ми закликаємо всіх, хто має такі історії, є бажання поділитися, звертайтеся до нас, давайте на цьому сайті, ми їх викладемо, допоможемо вам їх описати, ілюструвати документальними фото, свідченнями і зробимо ці історії публічними. Про таке дійсно треба пам'ятати, тому що це ще раз доводить, наскільки українці могли не лише врятувати себе, захистити свою країну, а ще й допомогти людям інших народів. Це, я думаю, неоцінений вклад. Це геніально. Я от просто зараз згадую, в Ізраїлі, в Єрусалимі, колись провели таку акцію. Людина, яка за часів Другої світової війни врятувала багато дітей, вони всі сиділи в кінотеатрі, і він не знав про це. Я пам'ятаю. Це, м'яко кажучи, геніально. Так. У нас є в планах щось в Україні подібне, якось вшановувати таким чином? Дивіться, найбільше ми на сьогодні наше завдання – це зробити оцей марафон історій популярним і таким явищем, який буде щороку, його будуть очікувати, до нього будуть долучатися і популяризувати по всіх регіонах більше. Чому? Тому що ті історії, які звучать, не теоретичні якісь речі, а саме людські історії, вони унікальні, вони просто приголомшують, ти не можеш повірити, що це правда могло бути з людьми. І вони перевертають навіть розуміння Другої світової, яке у нас закладено було раніше. Коли поліцай той самий знає, що там рятуються, і не каже напряму, а каже там: Галина, завтра будуть тебе гості, і це для неї сигнал, що треба зробити, щоб ці люди кудись в ліс відвести їх.
Але разом з тим той же поліцей мог робити і страшні речі. Розумієте? На жаль. Так, це людська сутність, і це людські такі емоції, такі різні категорії, різні прояви. І це все от в цій темі дуже виразно видно. І дослідження цієї теми, розуміння, оці приклади, вони як взірець перед тобою, вони западають тобі в душу, в твої мізки. І ти сприймаєш їх, і вони як приклад є до дослідування. І, можливо, дають, допомагають нам зрозуміти про себе більше, хто ми є насправді, поза того, що нам диктують якісь політичні ідеології, політичні речі, хто ми є. Не забувати, що ми люди. Не забувати, що ми люди, і що ми десь перед Богом десь. Ну, тобто, це якраз ця тема. Так от, я хочу сказати, що цей марафон – це завдання для нас, як для музею. Ми тричі вже проводили, кожного року він набирає більше обертів. Ми дуже задоволені, що в цьому році разом з нами, організаторами цього марафону, став Український інститут національної пам'яті, який свої платформи нам надав для трансляції, і сьогодні проводить круглий стіл, де будемо обговорювати такі складні питання, і вийдуть представники Ядвашему на зв'язок, що треба зробити, щоб все ж таки ті праведники, які ще не отримали цього звання, щоб вони його отримали, які процедурні треба зробити кроки, щоб нарешті Андрій Шептицький отримав праведника народів світу, Омелян Ковч. Тобто це завдання у цього марафону. Далі, є така, знову ж таки, одним із положень вручення звання праведника народів світу, це є прописано максимальна публічність цього явища. Тобто, коли це відбувається щороку. В посольстві країни Ізраїль проводить ці вручення. От три вручення було у нас в музеї. Це було маса ЗМІ, це були публікації, цих людей запрошують. Це було урочисто і почесно, шановано. Відповідно, в інших регіонах, якщо виїжджають, і там вручають. І це для цих регіонів велика подія. Тобто саме вручення – це велика подія. Разом з тим слід розуміти, що як таких самих рятівників, ну, обмаль лишилися. Це люди, ну, 90 років. Да, 80-90 років. Тому їх лишилися одиниці. Але посмертно вручається ця нагорода членам родинам. Тобто приїжджають діти, онуки і отримують цю нагороду, і шанують їх, і шанують їхні родини. Ми зробили, знову ж таки, цю платформу «Портрети.UA» для того, щоб засоби масової інформації, щоб режисери, письменники, журналісти мали повний обсяг відкритої інформації по кожному порятунку. І щоб ця інформація спонукала до написання класних книжок, до створення прекрасних фільмів про ці історії. Вони варті уваги, вони унікальні. Тому от для того цей сайт, і я сподіваюся, що все ж таки вшанування буде набирати обертів, і ця тема буде невід'ємною частиною історії Другої світової війни, і ми будемо добре її знати. Я зрозумів. Дуже дякую вам за дійсно дуже цінну інформацію. Нагадаю нашим глядачам, що Людмила Рибченко, заступник директора Музею війни, розповіла нам саме про відзначення Дня пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Якби ви знали, скільки було витрачено часу, аби зробити для вас цей корисний матеріал, ви би точно підписалися. Якщо ви цього не зробили, от саме зараз підписуйтесь. І обов'язково не забудьте поставити дзвіночок, який нагадуватиме, що на нашому YouTube-каналі вже з'явилася нова та цікава інформація, яка буде корисною для кожного з вас. Підписуйтесь і натискайте дзвіночок. We'll be right back.